Олег Рибачук, голова і співзасновник громадської організації «Центр спільних дій», долучається зараз до нашого ефіру. Пане Олеже, я вас вітаю. Вітаю. Пане Олеже, ну от, власне, побачили ми, да, хороша новина. Німеччина нам передає далекобійні ракети «Таурус». Як ви вважаєте, які шанси отримати ці ракети найближчим часом? Ну, скоріше за все, ваша кореспондентка давала найбільш достовірну інформацію про те, що парламентарі повернуться з літніх канікул, і на осінь, на початок осені, ми маємо великі шанси їх отримати. Паралельно ми отримали гарну новину з Вашингтону, який на осінь додасть нам ще на 6 мільярдів зброї, тому що там вийшла бухгалтерська помилка, як вони кажуть, і виявилося, що в пакеті для України є ще можливість надати нам зброю на 6 мільярдів. Паралельно зовнішньополітичні успіхи, тому осінь зараз для України виглядає значно привабливішою, ніж для Кремля. А наскільки ці ракети взагалі для нас важливі? Ну, це військові про це говорять. Ракети з великим радіусом дії і з великою точністю надзвичайно важливі для того, щоб нищити на глибину логістичну інфраструктуру російських окупантів. Зокрема, якщо ми говоримо про наступ на півдні, то це фактично можливість діставати будь-яку точку Криму. І ви знаєте, що зараз наші військові на останній тиждень нанесли декілька точних ударів по мостах, які є ключовими для того, щоб росіяни отримували боєприпаси і іншу військову техніку, яку вони перекидають для своїх військ. Тому це дуже важливо. Ну, про це відверто говорять військові. Пане Олеже, ну от, власне, в сюжеті нашої Тетяни Логунової прозвучала така фраза, що високопосадовці, які наближені до Шольца, кажуть все одно, що давайте приймати рішення і давати ці ракети, тому що рано чи пізно це станеться як з танками. А чому все-таки тоді затягують це питання? Ну, це позиція насправді двох країн – Сполучених Штатів і Німеччини. Внутрішня дискусія, яку вони ведуть, вона, це все пояснюється тим, що вони не бачать або бояться саме кінця війни, в якій Україна виходить безумовним переможцем. І оця тема, яку в свій час Макрон говорив, що Росію треба там, можна нанести їй військову поразку, але її не треба розбивати в пух і прах. Треба, щоб у них там збереглася якась внутрішня ситуація. Вони бояться того, що ескалація – це магічне слово, яке ми з вами чуємо вже півтора року. Але ключове питання для мене – вони не знають, що робити от з цією Росією після перемоги України. Вони бояться розпаду Росії, як вони боялися розпаду Радянського Союзу. Це нам дивно слухати, але це очевидний факт. І багато з них, особливо в Німеччині, дивляться на Росію як на колосальний ринок, який вони хочуть повернути. А в німецькій політиці великий бізнес, він грає дуже серйозну роль, і тому це відчувається, коли величезні німецькі корпорації, які заробляли мільярди і мільярди на російському ринку, хотіли б якнайшвидше до нього повернутися. Ну, от ви згадали Францію, але ж французькі ракети «Скальп» вже в Україні і вже їх застосовують наші військові. Наскільки ці ракети підсилюють нашу армію? Ну, це з цієї серії. Першими прийшли британці, і ви знаєте, що шторм – це зараз не тільки метеорологічний термін. Всі російські військові знають, що таке шторм Шедоу, тінь шторма. І саме цими ракетами Україна зараз наносить дуже точні удари в глибину оборони російських окупантів. І те, що Франція певний час, вона була так, Макрон, Шольц, вони стояли там приблизно на одній лінії, телефонували по черзі, змагалися, хто частіше переговорить з Путіним. Але треба сказати, що у Макрона першим
стався цей якийсь там внутрішній злам. Я не знаю, що там відбулося, але Франція почала поводити себе значно сміливіше. І Франція пішла разом за Британією, і тому ми отримуємо від Франції ракети, отримали ракети дальнього радіошедії від Франції перші. Але тут важливий цей принцип, от як який часто демонстрували британці. Вони перші переходили на якийсь новий рівень постачання зброї, ті ж танки, і тоді вже інші за ними йшли. Це трошки така дивна поведінка, але ми бачимо, що це так відбувається. Важливо, що хтось перший починає надавати зброю, яка раніше вважалася неприпустимою, і потім виявляється, що кінця світу немає, червоні лінії кудись зникають, Росія все це проковтує мовчки, і тоді інші партнери приєднуються. Але глобальна проблема у нас із Заходом, що Захід реально не знає і не хоче проговорювати сценарій після поразки Росії, після її неминучого розпаду. Вони про це навіть не хочуть говорити. Це трошки дивно, але вони уникають. Я на багатьох буваю в публічних дискусіях, вони уникають розмов навіть про це. І цим пояснюються ці їхні вагання, затягування в часі і не досить логічну з точки зору військового тактики поведінку, бо для них було б набагато дешевше надати Україні зараз достатньо зброї, і ця війна просто б закінчилася, замість того, щоб йти такими кроками, як вони це роблять, надаючи там з великим благом, з великим різницею у часі таку потрібну для України зброю, і таким чином відтягуючи оцей кінець. Бо вони не знають, що робити з Росією от після цього кінця. А от Таурус, далекобійність 500 кілометрів, це максимум, який ми отримаємо? Чи ми можемо розраховувати на ще більш далекобійну зброю? Ну, я впевнений, що можемо. Просто це зараз ми вийшли, у нас було, пам'ятаєте, раніше до 300, зараз вийшли вже на 500+. Тому що там цікаві речі, це озброєння натівського стандарту, і ти коли отримуєш пускові установки, то до цих пускових установок є просто інші ракети з іншими технічними характеристиками, які вражають цілі на більшу відстань. Поки що для України важливо, щоб Україна могла повністю прострілювати весь Крим. Тому що для нас цілком реально, особливо з використанням українських дронів і з тим, що відбулися там події на останньому тижні, коли фактично росіяни зрозуміли, що жодної точці територіальних вод України у них немає безпеки, ми можемо їх вражати дронами, не маючи військового флоту. Для нас це важливо для того, щоб звільнити Крим на цю осінь, про що говорили там українські воєначальники, зокрема Буданов про це говорив, і інші високопоставлені військові говорили про те, що ми ставимо собі за мету звільнення Криму на цю осінь. Тому збільшення радіусу для нас важливо, але тут не тільки збільшення радіусу, але дуже велика точність, про що, власне кажучи, кажуть і самі росіяни. На вашу думку, від кого ще з партнерів ми можемо чекати на далекобійну зброю? Ну, ми всі сподіваємося, що рано чи пізно атакамси прийдуть в Україну, бо про це вже мова йде майже рік. Американці відкладають це рішення, посилаючись на те, що там недостатня кількість. Але це не зовсім точно, тому що там є контракти, де ці атакамси йдуть там в деякі країни Африки. І я думаю, що американці можуть долучитися до цієї групи країн. Але повторюю, для нас, напевне, важливо, щоб продовжувалось надання боєприпасів, ракет з більшим радіусом дії, тому що пускові установки ми маємо. Ну, зараз ми з вами очікуємо там на осінь, уже сьогодні говорять літки, що прийдуть американські Абрамси. Не тільки самі по собі, а з усією інфраструктурою. Ми пам'ятаємо про літаки, про це частіше говорять. Ну і, звичайно, ми дуже сподіваємося на те, що такий розвиток подій все-таки змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Тому що він розуміє тільки силу, а зараз у нас тієї сили стає все більше і більше, і вона стає все більш ефективною. Стосовно переговорів і змушування Путіна піти на поступки, як ви вважаєте, який зараз розклад політичних сил щодо ставлення до війни в Україні? Що показав от саміт Саудівській Аравії? Які сигнали були найголовнішими? Тільки, будь ласка, коротко, у нас півхвилинки.
Ну, в Аравії не було саміту. Саміт – це коли збираються перші особи, глави держав. В Аравії, в Саудовській Аравії пройшов черговий етап ініціативи України, яка Україна просуває цю ініціативу, особливо на країни, які до цього були або нейтральними, або більше симпатизували Росії. Тому це важливий зовнішньополітичний крок, це важливо інформаційно, тому що Росія відчуває цю ізоляцію. Але далі буде. Далі буде Велика Двадцятка в Індії, далі буде Генеральна асамблея ООН. І я сподіваюся, що до кінця року ми зможемо мати справжній саміт, на якому будуть присутні глави держав. І коаліція за Україну, яка може сягати більше 40 країн, це потужний крок для того, щоб Росія була таки змушена сісти за стіл переговорів. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Олег Рибачук, голова і співзасновник громадської організації «Центр спільних дій».